Посилити секторальні санкції проти Росії закликає міжнародну спільноту вітчизняне МЗС. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін після зустрічі зі своїм литовським колегою Лінасом Лінкевічусом. Брифінг за результатами переговорів двох міністрів слухала кореспондент П'ятого каналу Леся Головата, і вона тепер наживо зі студії. Лесю, вітаю. Про що іще говорили дипломати і які заяви лунали? Вітаю, Ігоре. Найголовніша тема, яку обговорювали сьогодні міністр закордонних справ України та Литви, це було, як протидіяти безпрецедентному втручанню Росії у внутрішні справи України. Йдеться про заяви російських політиків, про те, що необхідно паспортизувати російським громадянством українців, які мешкають на окупованих територіях. Обидва дипломати переконані, що окрім політичного тиску щодо Росії, Росії необхідно посилювати санкції. Якщо у випадку із 24 полоненими військовими моряками у Росії йшлося про персональні санкції, то зараз необхідно говорити про секторальні та економічні. Прошу послухати пряму мову. Ми очікували рішення про видачу паспортів на окупованих територіях. Росія готувала цю інфраструктуру вже тривалий час. Ми прекрасно розуміємо, що це рішення прийнято тому, що в Москві припинили думати, що вони встановлять тут проросійську реальність. Вони будуть системно намагатися втручатись в наші внутрішні справи. Причому це стосується не тільки окупованих територій. І, безумовно, в майбутньому вони будуть намагатися використовувати цю інфраструктуру для видачі паспортів. Україна стоїть перед змінами. Я хочу зазначити, що ми ці зміни підтримуємо. Наша допомога для України незмінна. Те, що Росія почала видавати паспорти на території ОРДЛО, є зухвалим порушенням міжнародного законодавства. І це матиме для Москви юридичні, фінансові, політичні та інші наслідки. Лінас Лінкевічус запевнив, що Литва завжди підтримувала і продовжуватиме це робити, відстоювати територіальну цілісність та суверенітет України. А Павло Клімкін проаналізував, чому саме 24 квітня було підписано указ Путіним про паспортизацію українських громадян на окупованих територіях. Він вважає, що таких причин є три. Перша – це Кремль зрозумів, що не вдасться встановити проросійську реальність на території України. Друга – це Росія піднімає ставки і хоче вже з позиції сили починати своє спілкування із новообраним президентом України Володимиром Зеленським. А третій і, вочевидь, один із найважливіших, що в будь-який момент це можна використати як привід для мілітарного втручання. Окрім того, Клімкін запевнив, що він задоволений результатами екстреного засідання Радбезу ООН, яке відбулося вчора у Нью-Йорку. Адже усі партнери висловили свою підтримку Україні. Окрім того, він прокоментував заяву представника Росії про те, що понад 900 тисяч українських громадян начебто виїхали з окупованого Донбасу та уже отримали російські паспорти. Він це назвав черговою маніпуляцією країни-агресора. Прошу послухати пряму мову. Ми вже мали приклади багатьох маніпуляцій щодо ситуації на окупованих територіях, причому і фактологічні, і сутнісні, вони безумовно будуть продовжуватись. Я не вірю в те, що майже мільйон українців виїхав з окупованих територій. Це не відповідає нашим даним. Тим більше я не вірю, що всі вони вже отримали українські паспорти. Ну, але російські паспорти. Нічого, значить, все буде, значить, з українськими паспортами. Бачите, це, як кажуть, в правильному напрямку. Спільний документ про посилення санкцій щодо Росії підготують на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, яка незабаром відбудеться. І ще одна заява, яка пролунала від Павла Клімкіна, стосується мовного закону, який учора ухвалили у Верховній Раді, адже Угорщина уже заявила, що блокуватимуть зустрічі Україна-НАТО через начебто дискримінаційні норми, які закладені у цьому законі. Клімкін це
спростував, сказав, що закон спрямований виключно на позитив і запевнив, що ця лінія конфронтації, яка була вибрана угорськими нашими сусідами, невдовзі вони будуть обговорювати під час міжнародних зустрічей. Ігоре.